Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Близько 60 призовників із Тернопільщини віком від 20 до 27 років відправили на строкову військову службу до Збройних сил України. Це перша відправка осіб, призваних на службу в 2019 році, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Це плац Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату. Миколі Логовому з села Борщівка Лановецького району 20. Немає чого хлопцям боятися, немає чого тікати. Якщо зараз всі почнуть тікати, то що тоді залишиться з України наші? Серед призовників 21-річний Юрій Голуб з Тернополя. Отримав повістку, ну і зразу прийшов вже сюди. Це свого роду вихід із зони комфорту, щось нове. Тим більше нам всім більшість тут 21 рік, хоч ми і є повнолітні, але ми трішки якби діти. В армії ми набудемо досвіду нового, будемо більш дисципліновані. Це нам допоможе в майбутньому в житті досягти всіх своїх поставлених цілей. На службу Юрія проводжає його матір Оксана. Каже, її сина сьогодні відправлять на навчання в 184-й військовий навчальний центр в село Старичі Львівської області на 3 місяці. Переживання дуже. Зараз такий трошки складний час, але вирішили йти, захищати, служити. Готувався. Тато поговорив з сином, собі рішили, подумали. Він скаже: мама, ну ховатись не будемо, я готовий, я йду. І все, так і рішив. Начальник відділу укомплектування обласного навчального центру прикордонної служби Андрій Лущик розповів, за наступні 3 місяці планують взяти на службу близько 100 осіб. Всі військовослужбовці строкової служби, які попадають в державну прикордонну службу, будуть проходити в підрозділах охорони державного кордону всіх регіональних управлінь, крім зони проведення операції об'єднаних сил. Після урочистої відправки призовники поїдуть у військові частини Черкаської, Київської, Львівської, Полтавської областей. На них чекає від 1 до 3 місяців навчання, а тоді строкова служба, повідомив тимчасово виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Перші відправки – це у нас, як правило, ті, які свідомо приходять по виклику військового комісара місцевого рівня, районного міста. Діана Ярошенко, Андрій Ботак, новини. За словами Олександра Скумбрія, до Великодніх свят планують відправити на строкову службу 180 призовників. До кінця червня – 600. Весняний набір на строкову військову службу триватиме до 30 червня. Осінній набір проходитиме з 1 жовтня до 31 грудня. В зону операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Атракціони в парку Тупільче у Тернополі справні, повідомив експерт Тернопільського експертно-технічного центру Держпраці Руслан Гаврилюк. У деяких є пошкодження, каже експерт. До відкриття літнього сезону їх мають виправити об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя, яке відповідає за атракціони. Більше про це у сюжеті. Сьогодні в парку Тупільче з 10-ї години перевірили 8 атракціонів. За моєю спиною ви можете бачити динамічне випробування атракціонної техніки. Відбувається в кілька етапів. Це статичне і динамічне. Статичне ми ставимо вантажі і оглядаємо, чи немає ніяких пошкоджень, деформацій і так далі. Після того, як ми випробували, додаємо ще додаткові вантажі і проводимо динамічне випробування на протязі 40 хвилин. Якщо немає ніяких зауважень, то видається позитивний експертний висновок. Якщо ж є якісь зауваження, то видається негативний експертний висновок. Чекаємо, поки замовник усуне зауваження, і повторно проводимо обстеження. Експертне обстеження тривало до 17-ї години. Є невеликі зауваження, це, скажімо, не закріплені окремі посадкові місця, пошкоджені або потребують заміни паси безпеки, тобто запобіжні такі заходи, щоб дітки не повилітали з атракціонів. Ну і інколи пошкодження корпуса, тому що в нас люди не зовсім коректно відносяться, спеціально розбивають інколи, ну але це людський фактор. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини.
Атракціони у парку Топільча встановили у 1980-х роках, повідомив Руслан Гаврилюк. За його словами, щороку в квітні працівники експертно-технічного центру Держпраці обстежують 18 атракціонів. З них 8 у парку Топільча та 10 у парку Національного відродження. Минулого тижня перевіряли атракціони у парку Національного відродження. Їх визнали придатними до використання. Відкриють літній сезон у травні. Коли саме, ще невідомо, бо не прийняте рішення про це, повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. І по 100 пасок. Кілець ковбас та відерець хрону передали близько 16-ї години студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі для бійців операції Об'єднаних сил, повідомила волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіца. Також для військовослужбовців учні Тернопільської класичної гімназії передають 20 ящиків великодніх солодощів, консервації, засобів гігієни та листівки. Там перебуває наш кореспондент Ірина Терлюк. Дивіться репортаж про це о 19 годині. Учениця Тернопільської школи номер 4 Ірина Білоусько стала переможцем 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николина для четвертокласників. Анастасія Савчук з Тернопільської школи ліцею номер 15 зайняла 2-ге місце. Поліна Довжук із школи номер 24 – 3-тє. Завдання були нескладні і були завдання на творчість та креативність. І в цьому я дуже добре розбираюсь, тому мені було не важко. До фіналу олімпіади потрапили 17 учнів тернопільських шкіл. Сьогоднішній підсумковий тур складався із 3 етапів. Діти мали пояснити значення фразеологізмів, відгадати предмет з допомогою художніх характеристик і дати найбільшу кількість правильних відповідей на запитання з ерудиції. Засновник альтернативної олімпіади Надія Тернополя, кандидат педагогічних наук, заслужений вчитель України Микола Николин, очолював науково-дослідницьку лабораторію якості навчання та обдарованої дитини, керував Тернопільським методичним центром науково-освітніх інновацій та моніторингу, був завідувачем кафедри в Тернопільському інституті післядипломної педагогічної освіти, створив клуб обдарованих школярів Тернополя. Помер Микола Николин 29 квітня 2018 року. Уперше альтернативну олімпіаду «Надія Тернополя» імені Миколи Николина провели у квітні 2015 року. Від традиційних олімпіад вона відрізняється тим, що діти виконують завдання усно. Акцент роблять на розвитку креативного мислення і творчих здібностей. За всіма етапами олімпіади можуть спостерігати однокласники, вчителі та батьки. Програму олімпіади разом з учнями складають працівники науково-дослідної лабораторії якості навчання обдарованої дитини Тернополя. Цілі сталого розвитку ООН – девіз цьогорічної акції «Книжки у пошуку читача». Захід відбувся сьогодні біля входу Тернопільської універсальної наукової бібліотеки. Його організували працівники книгозбірні. Він присвячений Всесвітньому дню книги і авторського права, розповіла методист цієї читанні Ірина Врублевська. Тернополянин Антон Рекуш про акцію «Книжка у пошуку читача» не знав. Каже, йшов бульваром Шевченка, побачив виставку книг і зупинився. Про захід не знав, йшов снідати і побачив. Взяв книжечки, одна книжка «Невідомий Тернопіль». Хочете більше знати про Тернопіль і взагалі таку книжку варто мати. У мене щось є про Тернопіль, але не впевнений, наскільки вона інформативна. Тому взяв, щоб більше знати, можна було там і друзям, і знайомим сказати. Зараз багато приїжджають в Тернопіль, цікавляться. Не хочеться бути, щоб було соромно. Читачка універсальної наукової бібліотеки Зоя Габрик розповідає, зараз у книгозбірнях змінився підхід до відвідувачів. Радію за те, що наші бібліотекарі, вони по-новому зараз підходять до читача. Різні такі акції, флешмоби роблять. І я думаю, що це якраз зараз сьогодні потрібно, тому що кожній людині книжка від святого письма до просто любовних пригод, вона допомагає в цьому житті. Дмитро Штокало щороку долучається до акції «Книжки у пошуку читача». Книга – це як двері в інший світ. Людина, яка багато читає, вона розумна і просунута не тільки в інтелектуальному плані, а ще в інших аспектах – особистому житті, діловому. Методист Тернопільської універсальної наукової бібліотеки Ірина Врублевська розповіла, акцію до Всесвітнього дня книги й авторського права у їх бібліотеці проводять 9-й рік поспіль. Кожного року захід відбувається під іншим гаслом. Цьогорічним девізом акції є бібліотеки та цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй.
проекція на майбутнє. Кожен відділ нашої бібліотеки представив виставку, яка розкриває ту чи іншу ціль сталого розвитку, розповідає про неї. Під час минулорічної акції користувачами бібліотеки стало 300 людей. Це великий показник, оскільки не завжди в день стільки людей мають можливість прийти і записатися в бібліотеку. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Акція «Книжки у пошуку читача» біля Тернопільської універсальної наукової бібліотеки тривала до 15-ї години, повідомила Ірина Врублевська. За її словами, за цей час видали 217 читацьких квитків. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також переглядайте наші матеріали на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль», на одноіменній сторінці у Ютубі та заходьте на наш сайт. До зустрічі!